звичайний шматок ватману, так все і починалося, каже Віктор. Розповідає, основу заклали батьки, які за освітою архітектори. Почалося все в дитинстві, ще з дитсадка. Одного разу тато приніс, які були готові витинанки з картону, з такого ватману. То був фрегат, тому не знав такий, як там стоїть. І він то склеїв, ми вечорами клеїли. Свої здібності розвивав під час навчання у станції юних техніків. Там Віктор почав створювати перші самостійні роботи з паперу. Я міг, звичайно, побачити машину в автографії, склеїти її навіть з інтер'єром, зі всім, з всередині, щоб відкривалося все. Тоді іграшки так, не так, як зараз можна купити собі вольготно. А тоді приходилося якось собі вигадувати. Це були поїзди, автомобілі, кораблі, все, що приходило на розум. Потім Віктор зацікавився комп'ютерними науками і створював проекти меблів, а паперові іграшки почав виготовляти вже для своїх дітей. Цю роботу казковий будинок хобітів створював на конкурс з підручних матеріалів – паперу, пластиліну, гілок, моху та звичайних серветок. Я був дуже фанатом великим світу Томкіна, і «Хобіт» – одна із самих цікавих і улюблених книжок, то я вирішив зробити хатку «Хобіта». І в мене ще була колись така дитяча мрія. Далі почав виготовляти точні паперові копії реальних будівель. Та як батьки працювали архітекторами, то багато макетів робилося по їхніх кеслах. Тобто цей і ось цей будівель, багато церков. Щоб створити макет, каже, потрібно від тижня до кількох місяців. Спершу Віктор створює 3D-модель на комп'ютері. Деталі переносить на папір, вирізає та склеює, потім декорує. Зі всіх інструментів це в нас що є? Звичайна металева лінійка, тому що пластмасова не підійде через те, що ми її поріжемо. Ножик канцелярський теж звичайний. Ну і скальпель. Скальпель канцелярський також. Є прорізані легенько, не повністю лінії згину, по яких ми будемо легесенько так нашу іграшку згинати. Майстер переконаний, з паперу можна зробити практично все. Ось, до прикладу, цей трон, як у «Грі престолів», він зробив зі звичайних картонних коробок.